Дорогі кам'янчани, для кожного з нас Україна починається з малої батьківщини. Місця, де ми зустрічаємось, працюємо, виховуємо дітей та мріємо про власне майбутнє. І якими прізними ми не були, як би не складалися наші долі, всіх нас об'єднує любов до нашого спільного дому, участь в його долі, небайдужість до історії і традицій та прагнення до позитивних змін. Кам'янець-Подільський – це перш за все його мешканці, які не тільки працюють на благо процвітання рідного міста, а й віддають йому частинку свого серця, тепло своєї душі. Ми по праву пишаємося історією нашого міста та його сучасними досягненнями. Віримо в його велике майбутнє. Гарантую інтенсивний розвиток, перспективи та впевненого погляду в майбутнє. Нехай наш славетний Кам'янець процвітає, росте і розвивається та подарує кожному з нас яскраву мрію і світлу надію. З Днем міста, дорогі кам'янчани!